Якби не підтримка Росії терористів на сході України, то ДНР і ЛНР скоро б настав кінець. Про це заявив Олександр Лукашенко на прес-конференції для представників регіональних російських ЗМІ у Мінську. На думку білоруського президента, Москва допомагає бойовикам на цих територіях з різних причин. По-перше, це підтримка особистого іміджу, а по-друге, в Росії кажуть, що на Донбасі живуть брати, і вони їх не можуть кинути в біді.